Вітаю! На телеканалі «Сфера» новини Рівненщини за тиждень. Як завжди, ми говоримо про найголовніші події останніх 7 днів. Добудова золотої підкови на контролі у президента України. Допомогти завершити проблемний житловий комплекс Рівного люди просили у Віктора Януковича під час телепроекту «Діалог з країною». Вони вклали власні гроші в зведення будинку більше 5 років тому, втім донині квартир не отримали. Відтак, аби захистити інтереси краян, які чекають на новосілля, довелося підшукати іншого забудовника. Новий інвестор зобов'язався завершити золоту підкову у найкоротші терміни. Строки здачі житла будуть вказані в гарантійних договорах. Такі угоди підпишуть із кожним з 53 майбутніх власників квартир, повідомляє прес-служба Рівненської ОДА. Нагадаю, ви дивитесь підсумковий випуск «Новин Рівненщини за тиждень». Продовжуємо далі. У Березному нещодавно пройшли відкриті обласні змагання з картингу серед учнівської молоді під девізом «Переможених сьогодні не буде». Про розвиток цього спорту та, власне, самі змагання розкаже Владислава Стецюк. Майже 10 команд школярів з'їхали з днями до Березного, аби вибороти першість у відкритому обласному змаганні з картингом. Вікова категорія учнів не обмежена, починаючи від старшокласників і завершуючи наймолодшою учасницею, котрі виповнили лише 5 років. Така зацікавленість картингом серед школярів не в дивину, адже саме цей вид спортивно-технічної діяльності за останні декілька років набув чималої популярності. В свою чергу місцева влада підтримує його розвиток як фінансово, так і матеріально, адже подібні змагання допомагають виростити майбутніх чемпіонів. Чим хороший цей захід, тим, що він загартовує школярів до серйозних таких змагань, які в подальшому є стартом для автомобільного спорту, для Формули 1. Хоча змагання з картингу на Рівненщині вже стали традиційними, цьогоріч Березніщина приймає їх вперше. А користь для підростаючого покоління від їх проведення переоцінити важко. Чому саме ця гостинна березнівська земля вибрана нами? В першу чергу для того, щоб дійсно популяризувати даний вид спорту, даний вид технічної творчості. І от вже сьогодні, розмовляючи з керівництвом району, які гостинно нас приймають і все зробили для того, щоб дійсно, ви бачите, чудово оформлені, зараз почнуться саме безпосередньо змагання. Навіть розмовляючи з керівництвом, вже плюс в тому, що планувалося придбати Березнівським центром і Березнівським відділом освіти два картинги, але це, як начальник сказав, можливо було б трошки пізніше. А от бачите, саме проведення цих змагань підштовхнуло і прискорило цей процес. Проте, незважаючи на чималу популярність картингу серед березнівських школярів, все ж у розвитку цього виду спорту є певні проблеми. Прикрім є те, що недостатня є матеріально-технічна база, безумовно, маю на увазі це те, що немає відповідної ділянок для того, аби діти належним чином займалися і відпрацьовували свою майстерність на картингах. Ну, та й зрозумілим є те, що впродовж багатьох років не поновлювався автопарк картингів. Ми про це подумали завчасно і при формуванні бюджету на 2013 рік були передбачені кошти у сумі 50 тисяч гривень для того, аби придбати два картинги для того, аби задовільнити потреби дітей. Хоча девіз змагань був «Переможених сьогодні не буде», проте трійку призерів все ж таки визначили. Перше та друге місце посіли команди Острозького району, а бронзу вибороли костопільчани. Владислава Стецюк, Ірина Баковецька, Віктор Базилюк. Випуск новин. Сміттєпереробний завод прийняли в експлуатацію. Запрацювало підприємство із переробки твердих побутових відходів на території Шпанівської сільської ради. Його потужність – 120 тисяч тонн сміття у рік. Нагадаємо, цей завод – перше підприємство в Україні, на якому використана механічна переробка відходів, а саме сортування, розподіл та переробка сміття на альтернативне паливо. Вперед до Європи! Чи зможе місто налагодити тісну співпрацю із представниками Великобританії та чи буде вона корисною для Рівного, дізнавалась наш кореспондент Любов Данча. Зустріч з заступником глави місії посольства Великої Британії в Україні паном Мартіном Деєм відбулася сьогодні у Рівненській міській раді. На засіданні обговорювалось питання про можливу співпрацю між державами. Загалом пан Мартін назвав три основні причини свого візиту. По-перше, ми хочемо дізнатися про місто Рівне, Рівненську область. Другою причиною нашого візиту є те, що ми хочемо спробувати розбудувати зв'язки між Великобританією та Україною. І третя наша мета – це зустрітися з молоддю Рівного.
цього. І те, що ми хочемо обговорити з ними, в першу чергу питання інтеграції. Зі свого боку, очільник міста Володимир Хомко висловив вдячність за те, що вони завітали саме до Рівного. Адже такі стосунки, на думку міського голови, сприятимуть розвитку міста. З пропозиціями ж, які висунув заступник глави місії Великої Британії, мер Рівного повністю погодився. Нас, безумовно, цікавлять всі ті три напрямки, які ви озвучили, і економічні зв'язки. У нас є цілий відділ, який займається виключно співпрацею, в тому числі з Євросоюзом. Є відповідні буклети, брошури, паспорта, такі цікаві були для бізнесменів в Англії. Безумовно, нас цікавлять культурні зв'язки. Великобританія сприймає та позиціонує себе як одного з кращих друзів України серед країн Європи. Тому корисним для держави та загалом нашої молоді, на думку пана Мартіна Дея, стане вступ України до Євросоюзу. Адже тоді українські виші зможуть співпрацювати та здійснювати обмін між студентами. Є дуже багато обмінних програм в Європі, наприклад, Erasmus, Tempus. Я розумію, що на даний час використання таких програм українською молоддю нижче, ніж в інших країнах. Я дуже сподіваюсь, що все ж угода про асоціацію буде підписана в листопаді цього року. Як я вже зазначав, це буде залежати від того, чи досягнуто прогресу за пунктами, які обговорювалися, в тому числі й по освіті. На думку міського голови Рівного, пан Мартін Дей запропонував доволі вигідні пропозиції для розвитку міста, особливо для молоді. Однак втілити їх в життя було б значно простіше, якби Україна була членом Європейського Союзу. Любов Данче, Вадим Дроздюк, випуск новин. Гасимо разом! Під таким лозунгом 17 травня для вихованців загальноосвітньої школи номер 7 міста Дубно рятувальники провели тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності. Як вправно учні впоралися зі штучними пожежами та ліквідовували несправжні міни – дивіться далі у нашому наступному сюжеті. Виставка пожежно-рятувальної та спеціальної інженерної техніки, спецавтомобілі, бойове спорядження, пневмоподушка, спеціальні ножиці, котрі швидко розрізають металеві конструкції, автомобіль пересувної хіміко-радіометричної лабораторії. Це все та багато іншого учні змогли побачити на власні очі під час тренувальних занять, які проводили співробітники держслужби з надзвичайних ситуацій. Щорічно у місті у всіх навчальних закладах проводиться дні цивільної оборони. І сьогодні ми знаходимося на території Зоноосвітньої школи номер 7 міста Дубна. Були запрошені аварійно-рятувальні загін спеціального призначення Рівненського МНС, спецпідрозділ МНС міста Дубна. Наочно було показано дітям, як вести себе в надзвичайній ситуації. Хочу всім подякувати за роботу. Весело та корисно учні провели свій час, адже впродовж дня вони змогли ознайомитися з роботою рятувальників. У результаті школярі отримали безліч нової та цікавої інформації, яка допоможе їм під час надзвичайної ситуації. На згадку про себе працівники подарували учням пам'ятки безпеки. Цивільного захисту сьогодні прийшов дуже вдало. Мені сподобалося ось це, тому що нам показали досить багато життєвих ситуацій і як поводитися, коли пожежа і які заходи є для припинення пожежі. Також в нас відбулося об'єктове навчання цього всього. До нас приїжджали дуже багато служб Міністерства надзвичайних ситуацій. І ми дуже дякуємо вам за це навчання. Як повідомив начальник управління освіти, сім'ї, молоді та спорту Дубенської міської ради Вадим Нетреба, відвідування шкіл держслужбовцями з надзвичайних ситуацій планується зробити постійним. Чи переросте така ініціатива у якісну поінформованість учнів, на жаль, судити можна буде лише за конкретних надзвичайних обставин. Однак перші паростки вже є. Це не можна палити, це не можна підпалювати пікарди під хатами. Любов Данча, Дмитро Мельник, спеціально для випуску новин. Сміттю – друге життя. У Рівному встановили 40 нових контейнерів. Викидати у них можна лише ПЕТ-пляшки і в жодному разі не скло, адже у подальшому пластиковий непотріб планують перероблювати на сміттєпереробному заводі. Чи приживеться європейська практика сортування непотребу у Рівному та як ставляться до цього самі рівняни – дивіться далі.
Від сьогодні поруч із звичайними сміттєвими баками буде стояти іще один спеціальний – для збору пластикових пляшок. Згідно букви українського закону, встановлення останніх – необхідність. Згідно закону про відходи, на Україні має бути розповсюджений, і всі підприємства, які працюють на ринку вивезення побутових відходів, мають зобов'язані займатися роздільним збором сміття. От фактично з сьогоднішнього дня підприємство «Санком» в місті Рівному розпочинає цю роботу. Нині у Рівному спеціальних контейнерів для збору пластикових пляшок 40. Розміщені вони на території ЖКГ «Покровський». Втім, вже незабаром з'являться повсюди. В подальшому такі контейнери будуть стояти по всьому місті Рівному, на кожному контейнерному майданчику. Скільки тільки є? Треба порядка 150 штук. Забирати пластиковий непотріб буде окрема машина. Втім, викидатимуть його не на сміттєзвалище, а відправлятимуть на переробку до Рівненського сміттєпереробного заводу, який, як запевнив Святослав Євтушенко, запрацює з дня на день. Пляшка – це вторинна сировина, яка йде в подальшу переробку. Тобто, чим більше розділяється сміття, тим більше ми зберігаємо нашу екологію, тим більше ми бережемо нашу природу. Самі ж рівняни сортувати непотріб вже готові та кажуть, давно пора. Чудово, так і повинно бути. То на добре, коли знаєш, коли мусор кидати, я не весь на кучу, бо є такі продукти, що можна переробити, а деякі ж тільки на мусор, як то говориться, то ну, позитивно. А самі будете окремо викидати під пляшки? Звісно, що так. Я й так слідкую за сміття. У мене є пакети, я лежу там 2 копійки, той пакет коштує. Одні положу в бутилки, і стекляні, і як то кажуть, пластмасові, і такі, прошу, як треба, аби тільки був порядок. За попередніми підрахунками опитування, яке нині проводить Санком Рівне, сортувати сміття готові майже 83% абонентів і лише 17% проти. Втім, як все буде на справі та чи будуть рівняни викидати пластик окремо від решти непотребу, покаже лише час. Юлія Бублей, Вадим Друздюк, випуск новин. Нагадаю, ви дивитесь підсумковий випуск новин Рівненщини за тиждень. Продовжуємо далі. У Рівному призупинять рух транспорту. Це буде із нагоди проведення всеукраїнського велодня у неділю 26 травня з 11 до 12 години. Рух транспорту призупинять за маршрутом Майдан Незалежності, вулиці Чорновола, Бандери, Поповича, Чернишова, Дубинська, Соборна, Майдан Незалежності. Відповідне розпорядження підписав міський голова Рівного Володимир Хомко. З вірою в майбутнє останніх 9 днів провели вихованці Рівненського палацу дітей та молоді. У рамках щорічного благодійного марафону своєю нестримною енергією та драйвом вони запалювали вогник добра у серцях рівнян заради допомоги 6 талановитим учням ПДМу та тим діткам, які потребують підтримки. Феєричну крапку у марафоні поставили вже цього тижня. Упродовж вечора радували усіх присутніх танцями та піснями не лише вихованці палацу, а й гурт «От Вінта». На закритті була наша Юлія Бублей. Драйвово, позитивно та весело. Ось так цьогоріч пройшов 18-й благодійний марафон «З вірою у майбутнє». Тривав він впродовж 9 днів. Щодня вихованці ПДМу радували рівнян своєю творчістю. Ті ж натомість мали змогу віддячити їм не лише оплесками, а й фінансами. Загалом марафон доброти та небайдужості пройшов як по маслу, розповідає його засновниця та директор Палацу дітей та молоді Ірина Первушевська. Благодійний марафон «З вірою у майбутнє» дійсно вийшов зараз на міжнародний рівень. В ньому брали участь дуже багато іноземних гостей з Словаччини, з Польщі, з Білорусі, з Росії, з Франції. І сьогодні нарешті ми можемо підвести підсумок дійсно великих потужних акцій, які дали змогу переконатися в тому, що благодійна допомога – надважливе питання, яким треба займатися постійно. Втім, скільки все ж таки рівняни пожертвували під час марафону, наразі невідомо. Ірина Первушевська каже, хоча він офіційно вже завершився, проте впродовж цього тижня благодійники зможуть ще долучитися. Свій внесок у загальну скарбничку доброти вирішили зробити і перші особи нашого міста. Зокрема, Галина Кульчинська спеціально відклала 500 гривень, аби витратити їх на аукціоні. Ми беремо участь в аукціоні. Важливо купувати квитки, не приходити по запрошеннях, а купувати квитки, я роблю це кожен рік, і брати участь в аукціоні. Продовж 18 років бере участь у благодійному марафоні і Наталія Іванець. Розповідає, за цей час кількість заходів, які вона пропустила, можна перерахувати на пальцях. Від першого започаткованого марафону я є щирим прихильником всіх заходів, на які мені випадає нагода бути присутнім, прийти, взяти участь
підтримку безпосередньо дітям навчального закладу. Підтримати дітей зібралося чимало люду. Шаленими оплесками вони зустрічали на сцені і головних винуватців – трьох марафонців із центру «Особлива дитина» та шістьох талановитих вихованців ПДМ. Окрім цього, у рамках доброчинного проєкту фінансову допомогу також отримали і онкохворі, ВІЛ-інфіковані та хворі на сухоту дітки. Феєричну ж крапку у закритті 18-го благодійного марафону «З вірою у майбутнє» поставив виступ «Просто неба» запального та драйвового гурту «От Вінта». Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин. Рівненщину з робочим візитом відвідав заступник міністра охорони здоров'я Олександр Качур. Побував він у декількох медичних закладах краю, зустрівся з очільником області Василем Берташем та завітав до Рівненського обласного онкологічного диспансеру. Як оцінив роботу заходу, розкаже Владислава Стецюк. Насамперед Олександр Качур оглянув відділення променевої терапії. Адже саме через сучасне обладнання, встановлене у відділенні, до нашого обласного онкодиспансеру хворі на рак приїздять з усіх куточків України. За словом пана Олександра, медзаклад нині працює за усіма європейськими канонами. Треба розглядати питання, і ми це обов'язково будемо, щоб цьому центру надати статусу міжрегіонального або національного. Тому що обслуговуються люди різних областей. І це все повинно бути за кошти або держави, або єдиного медичного простору. Відділення променевої терапії працює з жовтня 2011 року. За цей час тут вдалось пролікувати 765 хворих, серед яких 57 дітей. Саме результатами лікування малечі в обласному онкодиспансері нині дуже пишаються. Наша команда забезпечує лікування діткам від народження від нульового віку до 17-річного віку. Я хочу наголосити на те, що на даний момент поки що тільки наш центр може провести якісне лікування, тому що в нас є пристрої імобілізації, і це досить важливо для призначення даного лікування. Нині у відділенні променевої терапії вже встановлено другий лінійний прискорювач. Це, в свою чергу, дозволить лікувати без хірургічного втручання ще більше пацієнтів. Його головна відмінність від попереднього апарату полягає у більшій кількості опцій та автоматичному контуруванні пухлини. Це дає можливість скоротити у десятки разів тривалість процедури. Також, за словами головного лікаря онкодиспансеру, допоки йдуть останні налаштування лінійного прискорювача, паралельно у закладі будуть набирати і додатковий персонал. Ви ще розумієте, що апаратура ні одна сама не працює, звичайно, що необхідно обслуговувати її, так що буде, звичайно, робляться розрахунки, кількість персоналу, збільшення лімітів на енергоносії. Люба апаратура вимагає обслуговування, і, звичайно, що це важливе питання. Це все прораховується. Володимиру діагностували меланому ока. На лікування від недуги чоловік приїхав до Рівненського онкодиспансеру з Тернопільщини. За словами чоловіка, сьогодні під пильним наглядом медиків від раку він позбавляється швидко та безболісно. Я лежу спокійно, абсолютно безболісно, нічого не відчуваю, ніяких, ну, абсолютно ніяких болючих моментів, абсолютно ніяких. Хоча нині Рівненський обласний онкодиспансер ще не має статусу міжрегіонального, проте він вже приймає чимало пацієнтів з різних куточків нашої держави. Звісно, надаючи пріоритет жителям нашого краю. Коли згодом запрацює і другий лінійний прискорювач, і диспансер змінить свій статус, він матиме змогу запрацювати ще потужніше. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Нагадаю, ви дивитесь підсумковий випуск новин Рівненщини за тиждень. Продовжуємо далі. На літній період «Укрзалізниця» призначила додаткові поїзди на південь. Зокрема, передбачили у травні 5 поїздів, а у червні – 7 потягів, повідомляє прес-служба Південно-Західної залізниці. Нагадаємо, 6 квітня 2013 року оформлення квитків на потяг здійснюється із внесенням до проїзних документів прізвища та імені пасажира. При цьому паспорт пасажир має пред'явити лише при посадці. Незабаром тестування. Після останнього дзвоника та випускного балу в абітурієнтів розпочнеться гаряча пора. Чи готова Рівненська область до зовнішнього незалежного оцінювання, дізнавалась наш кореспондент Любов Данча. Підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання 2013 завершена. Вже 3 червня по всій Україні розпочнуться іспити. Фахівці просять звернути увагу абітурієнтів на такі речі. По-перше, дізнатись місто та навчальний заклад, де проходитиме тестування. По-друге, мати при собі всі необхідні документи, а саме сертифікат,
паспорт, свідоцтво про народження чи паспортний документ, за яким реєструється учасник, та запрошення перепустку. І по-третє, випускникам рекомендовано мати 1-2 ручки з чорнилами чорного кольору. Важливо знати, що цьогоріч тестування з деяких предметів буде проходити в 2 сесії. 2 сесії є з 3 предметів. Це українська мова та література, математика і історія України. Після української мови та літератури другим предметом за кількістю зареєстрованих абітурієнтів є історія України в Україні. Але на території наших 3 областей, які обслуговує Львівський регіональний центр, все ж таки друге місце займає не історія України, а математика. У Рівненській області зареєстровано 31 навчальний заклад для проведення тестів, де братимуть участь 9584 учні. Крім Рівного, знов буде проходити в Дубно, Дубровиці, Кузнецовську та Сарнах. Для учасників, які будуть приїздити з областей до міста на Львівському регіональному центрі оцінювання, заздалегідь вони зможуть знайти карту, де будуть вказані адреси пунктів тестування. Як зазначає начальник управління освіти і науки Рівненської облдержадміністрації Григорій Таргонський, місто готове до ЗНО. Заходи, які передбачені до проведення зовнішнього незалежного оцінювання на території Рівненської області, вони, в принципі, проведені спільно з Львівським регіональним центром оцінювання якості освіти. Всі консультації, всі тренінги, всі навчання, всі інструктажі, як ви чули, що сьогодні вже останні були проведені. Користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх, хто причетний до проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Це і освітяни, це і медичні працівники, і охорона, яка буде задіяна, з усією серйозністю і відповідальністю віднестись до цих заходів. Працівники міліції та медичної служби будуть присутні у кожному місці проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Також для абітурієнтів з вадами слуху створені спеціальні умови. Вони зможуть працювати в аудиторіях з сурдоперекладачем, а учні з порушенням функції опорно-рухового апарату займатимуться в аудиторіях на першому поверсі. Додаткова сесія буде проводитись навіть для випускників, які перебувають у місцях позбавлення волі. Відповідно, вони вчасно зареєструвалися, правильно оформили документи і відповідно до угоди між Українським центром і Департаментом виконання покарань організовується довезення пакетів в місце тестування, тобто пункт тестування створюється на базі колонії. Відповідно, добираються залучені працівники, це є інструктори, які будуть працювати. Обов'язково до того долучається працівник даної установи. Результати тестування розміщує Український центр на інформаційних сторінках, але побачити їх абітурієнти зможуть поступово. Головне завдання учасника – прийти вчасно і в призначене місце, адже потрапити в аудиторії вони зможуть з 10:15 по 10:50. Тим же, хто переплутає місце проходження ЗНО чи прийде із запізненням, доведеться чекати до наступного року. Любов Данчі, Віталій Гудилко, випуск новин. «24 травня у всіх школах України пролунав останній дзвінок. За вальсом під дощем у виконанні випускників Рівненської класичної гімназії «Престиж» спостерігала і наша знімальна група. Свято останнього дзвоника водночас радісне і сумне. Адже для випускників сьогодні пролунав уже останній дзвінок на урок і попереду на них чекає місяць нелегкої праці під час складання іспитів. А для учнів молодших класів починається пора відпочинку і веселощів. Привітати школярів із завершенням навчального року завітав голова Рівненської обласної ради Юрій Кічатий. Я зичу вам, щоб Бог дарував вам при хорошому здоров'ї, щоб всі ваші мрії і побажання відбулися, щоб щасливою була ваша доля і щоб ваші батьки раділи разом з вами вашим новим і новим здобуткам.
Хай Бог береже всіх вас. Підняли настрій одинадцятикласникам школярі перших та четвертих класів своїми віршами. Також цьогоріч у школі започаткували нову традицію. Стрічки з написом «Випускник» старшокласникам вручали першокласники. За свою плідну працю впродовж років двоє учнів отримали золоті медалі. Три престижівці заслужили срібні. Святкову, водночас хвилюючи та радісну промову, виголосила і директор гімназії. Господь з своєю росою окропив сьогодні вашу стежку до школи. Дозвольте привітати вас із цим днем, днем радісним, днем урочистим і днем тривожним. Всі 11 років ви гідно несли звання учня гімназиста Рівненської класичної гімназії «Престиж». Ви були нашими рідними дітьми і ними залишилися назавжди. Ми віримо і знаємо, що все те, що ми зробили разом з вами, воно проросте, будуть сходи і буде добірний врожай. Слова вдячності своїм вчителям висловили й випускники. Зі сльозами на очах та з гітарою в руках учні виконали пісню, присвячену їхнім наставникам. Кажуть, що будуть сумувати за стінами рідної школи, але потрібно йти вперед, адже незабаром на них чекає зовнішнє незалежне оцінювання. Звичайно, дуже сумно, що ми покидаємо школу цю, будемо дуже сумувати за нею. Стосовно зовнішнього незалежного оцінювання, так, звичайно, готувалися дуже довгий період часу, наші вчителі нас підготували як найкращим планом. Мої душі сумні, радісні ноти. З одного боку, я вступаю у радість життя, ну, своє доросле життя, а з іншого боку, і сумні, ну, готуюсь до зовнішнього ЗНО. Веселе і безтурботне шкільне життя закінчилось. Попереду нові та вже дорослі випробування. Тому ми можемо побажати випускникам творчої наснаги та гарних результатів під час написання ЗНО. А всім іншим школярам – вдалого літнього, а головне – безпечного відпочинку. Любов Данче, Віталій Годилко, випуск новин. І від приємного до проблемного. Небезпечне лікування у Рівному. Ще в 2008 році спеціальна комісія визнала приміщення обласного інфекційного відділення Рівненської центральної міської лікарні непридатним для експлуатації. Проте хворих із усієї Рівненщини воно приймає і до сьогодні. Питання його реконструкції вже неодноразово розглядали чиновники, але досі жодних зрушень немає. Відсутня навіть проектно-кошторисна документація. Її кілька разів розпочинали виготовляти, проте до кінця справу так ніхто і не довів. Про небезпеку, що нависла над пацієнтами інфекційного відділення, розкаже Ірина Мороз. Пошарпані стіни, тріщини на кожному кроці, аварійний стан – це не фільм жахів, це наше обласне інфекційне відділення. До речі, Рівненщина – єдина область в Україні, що не має своєї інфекційної лікарні. Лише ось такий корпус, експлуатацію якого заборонили ще у 2008 році. Проте він працює досі, а завдяки глибокій наскрізній тріщині у відділенні з'явились ще одні пацієнти – кажани. Їх голоси долунають уночі до Валерія, який перебуває тут на лікуванні вже 2 дні. Чоловік просто не розуміє, як можна покращувати стан здоров'я в таких умовах. Все зсипається, ремонту ніякого не роблять, як бомбоубіжище. За рік курс лікування тут проходить більше 1000 хворих з усієї області. Через занедбаний стан палат існує небезпека зараження і в медперсоналу. Після лікування цих хворих потрібна дезінфекція палат, заключна, з відповідними дезрощеннями, відповідно із технічного стану, стіни, лінолеум. Це неможливо провести. У нас хворі з інфекційними захворюваннями, тобто, щоб не було небезпеки перезараження, нам необхідно також більше боксованих відділень. Проектно-кошторисну документацію для цього відділення розпочали виготовляти ще у 2012 році. Не закінчили донині, констатує громадський активіст Тамара Савінкова. Ви знаєте, це жах і це стид для Рівненської області. Якщо тільки адміністрація не зверне уваги і не винайде ці кошти, я організую людей і поїду до Києва. Буду добиватися. Тим паче, що це питання стоїть на контролі Вазарова. Я не знаю, який цей контроль. Це вже 2 роки пройшло, і нічого, а ось і нині там.
Не все так безнадійно, втішає начальник обласного управління охорони здоров'я і розповідає про плани реконструкції на цей рік. В минулому році було прийнято рішення про проектну кошторисну документацію. В цьому році, дасть Бог, якщо будуть кошти, ми плануємо зробити дах і укріплення по тій тріщині, по корпусу, інфекційному корпусу. Це сьогодні задача цілком виконана. Я так думаю, що воно не потребує там на першому етапі великих матеріальних ресурсів, щоб це можна було зробити. За неточними підрахунками незалежних експертів потрібно близько 10 мільйонів гривень, аби привести до ладу інфекційне відділення. Лише в 1,5 мільйона обійдеться обв'язка приміщень, які руйнуються на очах. А ще тут мріють про окремі бокси і палату інтенсивної терапії. Поки що ці мрії залишаються дуже далекими від старту своєї реалізації. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин. Нагадаю, ви дивитесь підсумковий випуск новин Рівненщини за тиждень. Продовжуємо далі. Лас і шматок. 5 соток землі у парку Шевченка наприкінці квітня самовільно почали забудовувати під літній майданчик. Не змогли зупинити їх ані міліція, ані прокуратура. Відтак нині там вже встановили 6 столиків та почали смажити шашлики. Депутати Рівнеради, а за сумісництвом і заступник директора міського об'єднання парків культури і відпочинку Анатолій Чугуєвець, б'є на сполох та звертається до очільника міста Володимира Хомка із проханням розібратися у ситуації та завадити самовільному захопленню землі. На даний момент будівництво вони те, що хотіли, звершили, підготували 6 майданчиків для столиків. Кожен день горить відкритий вогонь, мангал на території парку, встановлена сцена, тобто буде використовуватися в комерційному призначенні, не оформлюється ні оренда, нічого. Нахабно, брутально надалі продовжується роботи, ніхто ні на яку міліцію, ні на яку прокуратуру не звертає уваги. Розібратися у самовільному захопленні землі очільник Рівного доручив комісії міськради і земельних питань. Запевнив, яке рішення депутати приймуть, так місто і зробить. Головне, щоб все було згідно закону. Темі суспільного здоров'я була присвячена друга частина міжнародної конференції у Рівненському базовому медичному коледжі. Обговорити актуальні проблеми сучасної медицини та освітні програми, за якими готують фахівців цієї галузі. Оцінити якість роботи Рівненського медколеджу завітали гості з Вищої школи менеджменту в Ченстохові, Польща. Своїми враженнями від побаченого поділились вони із нашими журналістами. 9 травня у місті Ченстохов Республіки Польща пройшла перша частина міжнародної конференції з питань суспільного здоров'я. Долучилися до неї представники Рівненського базового медичного коледжу. Окрім обговорення питань хоспісної допомоги та медичної біоетики, викладачам медколеджу влаштували екскурсію по навчальному закладу. Наша делегація, значить, відвідала даний навчальний заклад. Оглянула навчальні аудиторії, лабораторії, оглянула сучасні комп'ютерні класи, і нам дуже було приємно оглянути їхній тренажерний зал, де ми побачили своєрідне те, що ми бачимо тут під час нашого навчального процесу. Саме у Вищій школі менеджменту в Ченстохові українські медсестри, що здобули фах у стінах Рівненського медколеджу, зможуть продовжити своє навчання та навіть після його завершення залишитись працювати у Європі. Медсестра у нас може продовжити навчання і здобути ступінь бакалавра. Тут навчають польській мові тих студентів, що хочуть після закінчення коледжу продовжити навчання у Польщі. В нас тут є спеціальна освітня програма для медсестер, і по її закінченню вони отримують диплом, що визнається у всій Європі. Після закінчення навчання студенти можуть повернутися на Україну або залишитись у Польщі і працювати медсестрою. На другу ж частину міжнародної конференції польські колеги завітали до Рівного. У відповідь викладачі медколеджу також влаштували гостям екскурсію навчальним закладом. Дуже цікаво. У нас теж вчать медсестри, але ми зараз дивилися, що рівень цього коледжу, він дуже високий. Да, ці кабінети, які ми бачили, то на дуже високому рівні. Під час другої частини міжнародної конференції, окрім освітян, були присутні і чиновники. Зокрема, начальник управління охорони здоров'я Рівненської облдержадміністрації Віталій Бойко. На його переконання, поляки цілком заслужено цікавляться українськими фахівцями. Рівненський базовий медичний коледж сьогодні один з найкращих в Україні по своїй матеріальній базі і по науково-практичній базі. І у нас завжди випускається дуже високоякісний
власні фахівці. Чому і поляки тісно з нами контактують? Тому що сьогодні кадри медичні – це той якісний продукт, де їх в Європі не вистачає. Окрім обговорення важливих аспектів у сучасній медицині, представники обох навчальних закладів також вирішили і низку питань, що стосується їхньої міжнародної співпраці у контексті обміну студентами. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин. Нагадаю, ви дивитесь підсумковий випуск новин Рівненщини за тиждень. Продовжуємо далі. Прокуратура з'ясує, чи було порушення правил радіаційної безпеки на Кузнецовській РАЕС. Це питання внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом порушення на виробництві правил радіаційної безпеки. Нагадаємо, таким чином прокуратура відреагувала на публікації порталу Рівнепостер.ua про те, що двоє працівників РАЕС та Енергоатом зазнали на виробництві радіаційних травм опіків. Кримінальне провадження для організації та проведення досудового розслідування скеровано у Кузнецовський міський відділ міліції, повідомила прес-служба прокуратури області. Зазь розвагам у колишній в'язниці. Міський голова Рівного категорично налаштований проти роботи більярдного клубу у приміщенні катівні 40-х років. На черговому засіданні сесії Рівнеради у відповідь на лист від колишнього міського депутата, а нині вже депутата облради Олексія Бучинського, він повідомив про те, що закрити цей заклад місто буде намагатися усіма правдами та неправдами. Долучитися до цього просить і громадськість, адже каже, не припустимо, що у місті, де свого часу до смерті закатовували людей, рівняни нині розважаються. Далі пряма мова. Можемо зробити таку обструкцію, що люди просто не підуть туди за тими послами. Ну не піде в більярдний зал людина, коли будуть йому показувати при вході, що дивись, там розстрілювали людей. А не буде прибутку, закриє більярдний зал. Ну я вам показую піцерію. Прийшла, покрутились, подивились, прийшли до висновку, що де треба йти, все. Підключаться політичні сили, можливо, громадські організації. Переговорю з керівниками цього, тому що була дійсно така домовленість. Перше, повинна бути меморіальна дошка, друге, кімната, лише кімната музей, і третє, щоб не було розвивальний зал. Це дійсно ненормальна ситуація. Українські діти читають та знають святе письмо. Це вони довели на 6-й всеукраїнській олімпіаді юні знавці Біблії в Острозькій академії. На цей раз близько сотні дітей дошкільного віку і учнів перших 8 класів продемонстрували свої блискучі знання Слова Божого і довели нам просту та одвічну істину. Віра пізнається в любові до оточуючого світу. Із оазису духовної чистоти повернулась Ірина Мороз. У 5 років Мар'яна вперше відкрила загадкову та не до кінця зрозумілу для себе книгу «Біблію». Каже, пам'ятає увесь трепет та цікавість, що переповнювали її тоді. Тепер вона легко орієнтується у змісті святого письма. Свої знання демонструє на всеукраїнській олімпіаді юні знавці Біблії. І переконує, що ця книга найпопулярніша у світі і так буде завжди. Її читають усі, і малі, і дорослі, бо вона цікавить усіх і навертає до себе, тому що люди, які шукають істину, завжди можуть її знайти в Біблії. Протягом 2 днів в Острозькій академії діти презентували свої творчі роботи, декламували вірші, співали пісень. Старші складали тест на знання святого письма. Вперше участь у заході взяли найменші знавці Біблії – дошкільнята. Ми вже в дитячих садках також проводимо відповідну роботу. Ми підготували навчально-методичні комплекси, до складу яких входить програма, посібник для вихователя, хрестоматія для вихователя, з тим, щоб вже з дитячого садка діти довідалися про християнські моральні цінності. На наш погляд, чим раніше, тим краще. Тоді діти будуть більшою мірою застережені від впливу моральності, вони будуть під захистом Духа Святого, вони будуть знати про християнські моральні цінності, і, на наш погляд, це більшою мірою їх убезпечить від негативного впливу аморального. Підтримати діток завітав і перший президент України Леонід Кравчук, що гостював в академії в рамках міжнародної конференції «Місія України в сучасному світі». Своїми дорогоцінними спогадами дитинства він поділився з юними знавцями Біблії і нашою знімальною групою. Мій дід, він був дуже віруючою людиною, і в нього було дві книжки – «Біблія» і «Кобзар». І ми сідали з дідом, особливо влітку, під хатою, на лавочці, і я йому читав Біблію. Я вам скажу відверто, що читати і знати або осмислювати
Це не одне і те ж. За результатами конкурсних випробовувань, переможцями 6-ї Всеукраїнської олімпіади стали 26 учасників різних вікових категорій. Окрім основних номінацій за призові місця, кожен отримав грамоту за участь у заході та книги, які допоможуть покращити знання Біблії та формувати духовно-моральні цінності у своєму житті. Острозька академія вже кілька років сприяє популяризації духовно-моральних дисциплін у навчальних закладах, а такі традиційні заходи, як вчитель року з цих предметів та олімпіада юних знавців Біблії, вкотре нагадують нашому суспільству про одвічні людські цінності – добро, віру та любов. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин. Що ж, на цьому в мене все. Це був підсумковий випуск новин Рівненщини за тиждень. Я бажаю вам гарної погоди на вихідних, гарно обов'язково відпочиньте. Нехай щастить. До зустрічі. Одяг ведучої від Blacky Dress. Зачіска ведучої від салону краси Профі.